8:30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у черговому випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Генія Голубова. Мої вітання. В Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся круглий стіл. Викладачі вишів, студенти та громадські діячі дискутували на тему «Соціально-політичні виклики гібридної війни». Подібні заходи в університеті влаштовують другий рік поспіль. Круглий стіл приурочений річниці початку агресії Росії проти України. Сьогодні надзвичайно актуально в світовій політичній думці саме тематика гібридної війни. Це досить такий непізнаний сьогодні тема, досить дуже актуальна. А з розв'язку в тому, що ми сьогодні не просто аналізуємо ці події, а ми є безпосередньо ще й учасниками цих подій, тому, зрозуміло, актуальність тут надзвичайна. Влаштував таку зустріч педагогічний колектив кафедри політології. Організатори кажуть, дуже важливо говорити про гібридну війну зі студентами, адже молодь повинна розуміти, що відбувається в сучасному світі. На жаль, війни вони не закінчуються ніколи, вони ведуться просто в різній формі – політична, економічна, інформаційна. Не всі, особливо молодь, не завжди 18-20 років задумуються над тим, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. І ми повинні, як історики, розуміти, що ті події, які були 100 років, 80-50, це не означає, що вони були, і ці речі не можуть повторитися в майбутньому. Серед учасників круглого столу – 24-річний аспірант кафедри політології Олександр Комарчук. 2 роки працює над дисертацією. Тема – гібридна війна, український вимір. Тема, в чому сама актуальна, що опирається не тільки на теорію, вона сьогодні є в практиці у нас. Основний питання – це применення маніпулятивних технологій СМІ. Тобто, воздействовать на чоловіка, на чоловічське сознання доволі-таки несложно. Тобто, для цього потрібно просто використовувати правильні терміни, для цього потрібно використовувати правильну картинку, тобто поставити правильний продукт на телевіденні, на радіо. Учасники дискусії мали можливість поспілкуватися з істориком Інституту російських студій Національного університету Чанджи Олексієм Полевким. Використовував скайп-зв'язок. Вчений розповів про рефлексивне управління в контексті російсько-української війни. Організатори обіцяють і надалі влаштовувати подібні заходи і залучати науковців. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався чемпіонат України з класичних шахів. Понад 60 спортсменів, яким не більше 20 років, до 1 березня з'ясовуватимуть, хто представлятиме кольори держави на чемпіонаті світу. У змаганнях беруть участь 49 хлопців та 16 дівчат. Миколаївщину представляють 34 спортсмени. Інші учасники приїхали з 11 регіонів України. Рейтинг та рівень підготовки претендентів на звання кращого різняться. Серед учасників є міжнародні гросмейстери, майстри спорту України, міжнародні майстри, кандидати в майстри спорту і перворазрядники. Состав дуже сильний. Приехали люди, спортсмени, грати в настоящі шахмати. Сподівається на перемогу Богдан. Хлопець приїхав на змагання з Житомирщини. Каже, займається шахами з 8 років. На чемпіонат приїхав, звісно, раді побіди всіх хоч, але так поучаствувати. На чемпіонатах України ще не був, але на всеукраїнських змаганнях і на міжнародних брав участь. В змаганнях беруть участь і ті, для кого шахи – це просто хобі. Я в останнє час граю просто в удовольствие. Може бути, щось вийде, займаюся сам за себе. Тренера не маю особо. Думаю, що, може бути, побуду в десятку в цьому турнірі. Чемпіонат з класичних шахів складається з 9 турів. Спортсмени грають по одній грі в день. Професіонально 4 роки десь. Періодично їжджу по чемпіонатам України. В тройку призерів ходила на чемпіонатах України. Після закінчення чемпіонату з класики спортсмени також змагатимуться у швидких шахах та блискавичній грі, які відбудуться також у Миколаївському шаховому клубі 2 та 3 березня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.